Вітаю, це подкаст «Ок, і шо?» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано. Привіт, Марія. Сьогодні ми говоримо про механізм, за яким держава може примусово евакуювати дітей з небезпечних регіонів, про закон, який зобов'язує тих, хто хоче отримати українське громадянство, скласти іспити з історії та знання Конституції України, а також про два законопроєкти, які можуть зробити судову гілку влади більш закритою. Отже, поїхали. І почнемо ми з механізму, який розробив уряд для того, щоб евакуювати дітей з небезпечних регіонів. Він це зробив ще 2 тижні тому, але ухвалене рішення не означає опубліковане рішення. Нарешті ми можемо подивитися його текст і обговорити. Ця тема дуже важлива. Наприклад, за даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, станом на 20 березня від російської агресії загинуло більше 460 дітей і близько 900 отримали поранення різної тяжкості, а також майже 400 зникли безвісти. Більшість постраждалих жили в прифронтових регіонах, зокрема в Донецькій області. Ці діти страждають не тільки від обстрілів, від того, що зруйнована критична інфраструктура в цих регіонах, а також зберігається небезпека окупації цих регіонів. Ці діти можуть бути також депортованими. Наразі я маю дані з платформи «Діти війни», що було депортовано більше 16 тисяч дітей, але точних даних ми не маємо, і їх може бути набагато більше. При цьому досі залишаються люди, які живуть в прифронтових регіонах, не хочуть виїжджати, а також не хочуть вивозити звідти своїх дітей. І саме для цього уряд розробив механізм, за яким можна вивозити цих дітей. Оксана, розкажи, будь ласка, що саме це за механізм? Уряд розробив механізм, який може дозволити, який дозволяє примусову евакуацію дітей з зони бойових дій. Він пропонується, що дитина евакуйовують разом з хоча б з одним з батьків або особою, яка їх заміняє. Відмова від евакуації не допускається. Це рішення про проведення примусової евакуації дітей приймають обласні військові адміністрації за погодженням з органами військового командування та координаційним штабом з проведення обов'язкової евакуації населення. Дуже цікаво, що в цій постанові є норма про те, що відмова від евакуації не допускається, але водночас ця постанова затверджує шаблон відмови від евакуації. Тобто, фактично, ця евакуація дітей є примусовою, але батьки можуть підписати документ, де вони відмовляються від примусової евакуації їхніх дітей. В такому разі, наскільки я розумію, батьки будуть нести відповідальність. Я просто слухала якраз слова Мирослави Харченко, координаторки юридичної діяльності фонду Save Ukraine. Це фонд, який дуже активно займається евакуацією українців, а також поверненням депортованих українців на територію підконтрольну нам. От що вона говорила про це. Військовий, поліцейський чи працівник ДСНС при свідках має прийти у будинок, де мешкає сім'я з дитиною, принести купу бумаг, роз'яснити всі права і обов'язки, роз'яснити наслідки, які тягне за собою відмова батьків від евакуації дитини. А це до 5 років позбавлення волі за злісне невиконання батьківських обов'язків у відповідності до статті 166 Кримінального кодексу України. Щодо відповідальності, то в цій відмові про відмові від евакуації вказано, що батьки будуть нести відповідальність за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає, що ухилення батьків або осіб, які їх заміняють від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення необхідних умов життя, навчання, виховання, тягне за собою попередження або накладення штрафу від 850 до 1700 гривень. Також кримінальна відповідальність за статтею 166 Кримінального кодексу, злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлено опіка чи піклування, карається обмеженням волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Але ми всі маємо розуміти, що навряд чи дійде справа до суду і цих батьків притягнуть до відповідальності. В новинах можна прочитати про те, як батьки, які попереджені про примусову евакуацію їхніх дітей, за ніч встигають заховати своїх дітей, наприклад, в Авдіївці. Є дані про те, що з багатоповерхівок евакуювали вже всіх дітей, але в приватному секторі досі залишається 7 дітей, яких батьки просто переховують і змінюють їхнє місце знаходження щодня. Цю інформацію надав керівник Авдіївської військово-цивільної адміністрації Віталій Барабаш. Я теж бачила цю публікацію. Я також знайшла, як він в Радіо НВ коментує також такі випадки. І він розказав одну історію, яка абсолютно так пробила мене. І мені насправді так дуже дивно чути про такі випадки. Давайте послухаємо. Хлопчина, 17 років, це ще неповнолітня дитина. Батьки на відсіч відмовлялись самі виїжджати, його вивозить на евакуацію. Хлопчина вчора півдня бігав по місту. У нього нема телефону, він не міг нікуди подзвонити. Бігав по місту, шукав волонтерів, які б його вивезли самого з міста. Потім він прийшов додому, переодягнувся, бо трохи замерз, і пішки пішов сам з Авдіївки. Дякувати Богу, скажімо так, їхали люди і просто його побачили, і підібрали, і привезли його в Покровськ. Сьогодні їздили особисто з ним, спілкувалися з цим хлопцем. Там, певні процедури, зрозуміло, що вже запущені. І навіть такі випадки є, коли дійсно батьки не то, що самі не виїжджають, а навіть коли діти просять, що, будь ласка, там, вивезіть мене чи кудись до родичів, чи давайте всі поїдемо разом, батьки відмовляються. Але хоча є батьки, які досі переховують дітей, відмовляються від евакуації дітей, все-таки завдяки цьому механізму 16 березня з міста Часів Яр та навколишніх сіл вдалося евакуювати всіх дітей. Також далі дітей рятуватимуть із Бахмута та зон навколо нього. І є інформація, що евакуація може розпочатися в Запорізькій області, якщо там будуть суттєвіші обстріли територій. Але разом з тим я розумію, що там вже є дуже суттєві обстріли територій. І так само дуже небезпечно зараз перебувати у прифронтових регіонах і в Харківській області. І так само обстрілюють дуже активно прикордонні громади Сумщини і Чернігівщини. Хто взагалі визначає і як, чи вже можна проводити примусову евакуацію, чи просто ще можна просто закликати і запрошувати людей до цього? Це рішення ухвалюється на рівні області. Обласні військові адміністрації ухвалюють це рішення, але за погодженням з органами військового командування на відповідній території та координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану. Тобто, фактично, ОВА каже, що все, отут треба евакуювати, тоді включається Кабмін, точніше його штаб, і відбувається евакуація. Обласна військова адміністрація, вона отримує від органів військового командування і координаційного штабу інформацію про те, що, наприклад, там будуть проводитись обстріли, чи там отак посувається лінія фронту, і там є дедалі більше загроза для дітей. І тоді на підставі цих даних вона ухвалює рішення. Але водночас це рішення погоджується з цими ж органами військового командування та координаційним штабом. Я ще пригадую, як в серпні ми обговорювали в подкасті розпорядження Кабміну про обов'язкову евакуацію з Донецької області. А тоді Донеччину мали обов'язково залишити всі цивільні, але оскільки ми сьогодні говоримо про якесь додаткове рішення стосовно дітей, тоді, очевидно, не спрацювало це рішення і не було воно настільки ультимативним. А чому так сталося? Це сталося передусім тому, і з примусовою евакуацією дітей також будуть проблеми через те, що не була встановлена відповідальність за порушення вимоги примусової евакуації населення. Тому, коли буде встановлена чи адміністративна, чи кримінальна відповідальність за невиконання вимоги евакуюватися, тоді це питання зміниться. А досі в нас будуть залишатися люди, які будуть жити на лінії фронту, які насправді дуже часто і на початку війни, і навіть зараз вони заважають нашим військовим відвоювати наші території назад. Я вже згадувала про депортацію дітей в Росію, і це засуджує міжнародна правова спільнота. А тут питання, як вона буде ставитися, чи як вона вже ставиться до нашої примусової евакуації на територію України. Чому з точки зору права це не одне й те саме? З точки зору права це зовсім різні речі. Те, що робить Росія, вона підпадає під визначення геноциду, відповідно до Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Це і вилучення дітей з етнічної групи, тим більше, що їх після того цілком відкрито і цілеспрямовано намагаються асимілювати в Росії. А те, що Україна робить зі своїми дітьми, це підпадає під закон про охорону дитинства, також Конвенція про права дитини, вона визначає, що кожна дитина має невід'ємне право на життя, і держави-учасниці цієї конвенції, серед яких Україна, вони забезпечують в максимально можливій мірі виживання і здоровий розвиток дитини. І згідно з своїми зобов'язаннями за міжнародним гуманітарним правом, який пов'язаний з захистом цивільного населення під час збройних конфліктів, Україна, вона зобов'язана вживати всіх можливих заходів з метою забезпечити захист дітей, яких торкається збройний конфлікт, та догляду за ними. Також у нас є закон про охорону дитинства, який дуже чітко каже про те, що держава, Україна, вона сприяє створенню безпечних умов для життя і здорового розвитку дитини. А про які безпечні умови життя можна казати тоді, коли діти знаходяться в зоні бойових дій. І зараз в законі є норма про те, що місцеві органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування, вони першочергово мають проводити відселення дітей, які опинилися чи можуть опинитися в зоні воєнних дій чи збройних конфліктів до безпечних районів. І якщо батьки не можуть з різних причин попіклуватися про життя їхніх дітей, не кажучи вже про здоров'я і про їхній психічний стан, то це має зробити держава. А тут пригадаємо, що наприкінці травня 2022 року зареєстрували петицію Віталія Капустяна про обов'язкові іспити на знання історії України та Конституції України для того, щоб отримати громадянство. Ця тема насправді піднімалася ще задовго до повномасштабної війни. Тут петицію підписали, і після цього її розглянув Володимир Зеленський і попросив Дениса Шмигаля відповісти. І через якийсь час уряд подав законопроєкт. Якщо вам здається, що ви вже чули це все в цьому подкасті, вам не здається. Ми розглядали його раніше, а зараз нарешті цей закон вже ухвалили. Оксана, розкажи, будь ласка, чи щось змінили від першого до другого читання? Перш ніж переходити до того, що змінили від першого до другого читання, я розкажу взагалі, що цей законопроєкт, що в ньому пропонувалося, і потім, що змінили до другого читання. Перш за все, цей закон запроваджує, що необхідною умовою для отримання громадянства є здача іспиту знання основ Конституції та історії України. Також вона зобов'язує всі категорії осіб, які претендують на громадянство України, крім тих, які мають визначні заслуги перед державою та іноземців, осіб без громадянства, які проходять службу в Збройних силах, Національній гвардії і Державній спеціальній службі транспорту, здавати іспит з основ Конституції та історії України. А ці особи, які отримують громадянство через визначні заслуги чи через свою службу у війську, вони зобов'язані все одно скласти цей іспит знання Конституції, історії України та володіння державною мовою впродовж 2 років після прийняття в громадянство України. Якщо такі особи протягом 2 років не здають цей іспит, це є підставою для втрати громадянства. Щодо того, що змінилося в законопроєкті між першим і другим читанням, то додали особливу підставу не тільки службу в Збройних силах, але також і в Національній гвардії та Державній спеціальній службі транспорту. Зобов'язання здати іспит протягом 2 років спочатку пропонувалося для всіх категорій, але потім залишили тільки для особливих категорій, які за особливі заслуги або через службу у війську. І також додали норму про те, що перелік психічних розладів, які перешкоджають здати ці іспити, їх визначають МОЗ, і цей перелік буде визначений, якщо особа може підтвердити, що вона має такий медичний діагноз, то вона може цей іспит не здавати. У мене, до речі, є знайома, і в тебе є ця сама знайома, наша колишня колега, яка має білоруське громадянство. Вона хотіла отримати українське громадянство, вона вивчила українську мову, вона вже довго жила в Україні до початку повномасштабної війни, працювала зокрема, в правозахисній тематиці. Я вирішила запитати в неї, як це все відбувається, на що вона мені досить емоційно відповіла, що питання тут насправді не в іспиті з української, а в тому, що громадянство дуже складно отримати без хабаря, і це мало кому вдається, бо потрібен дозвіл на міграцію, який можна отримати переважно лише через хабар. І чуючи це, я боюся, чи не стане так само з іспитом на знання історії, на знання Конституції України. Тобто іспити будуть номінально, але все одно там хтось заплатить хабар і отримає громадянство, а хтось не заплатить, і якби він добре не знав історію, це не допоможе йому. В цьому питанні нам потрібно окремо розділити корупцію в сфері міграції і окремо іспити. Чому існує корупція в міграційній сфері? Тому що міграційна політика України, вона не є настільки відкритою, як міграційна політика багатьох західних держав, і європейських держав, і Сполучених Штатів, і Канади, в яких основний інтерес є залучити якомога більше трудової сили для того, щоб більше людей працездатного віку до них приїжджали, тому що в них є дефіцит робочої сили. В Україні такої проблеми немає. У нас, навпаки, дуже багато людей працездатного віку виїжджають. І також робочих місць з робочими місцями теж є проблема. Війна посилила ці всі проблеми. Тому інтересом загальним нашої міграційної політики не є залучення великої кількості мігрантів, тому що нам треба, давайте будемо чесними, дати лад з тими людьми, які ми маємо, і залучити їх максимально до ринку праці. Тому те, що в Україні досить важко набути громадянство, це є факт, але це є цілеспрямована державна така міграційна політика. Те, що вводиться цей іспит, це є дуже правильно, тому що таким чином держава Україна каже, що для того, щоб асоціюватися з нею, для того, щоб мати паспорт з тризубом, особа має хоча б знати Конституцію, знати мову на рівні, на достатньому рівні, і знати історію України. І цей іспит, він це може засвідчити. Тому я б не була такою скептичною щодо цього іспиту. Він справді потрібен. І він потрібен не скільки більше з практичної сторони, а напевно... і з практичної сторони насправді теж, але він більше потрібен з емоційної сторони, щоб люди, які набувають це громадянство, які отримують громадянство України, щоб вони відчували якийсь емоційний зв'язок з Україною, а не просто мали біометричний паспорт, з яким буде класно подорожувати Європою без віз. Я з тобою загалом погоджуюся, але все одно це питання корупції лишається. Хто за це відповідає, хто має з цим боротися в першу чергу? Бо мені насправді не хочеться, щоб людина будь-якої національності могла заплатити хабар і отримати той самий паспорт, який я маю. З корупцією в міграційній сфері мають боротися правоохоронні органи, вони мають всі на це повноваження, тому тут питання до правоохоронних органів. На жаль, законом ми на це ніяк не можемо вплинути. А ще, коли ми говоримо про набуття громадянства, то часто наводять приклад країн Балтії з їхнім поняттям негромадянина. Тобто, наприклад, в тій самій Латвії я бачила статистику, що це кожна 8-ма людина. Це люди, які поселилися в Латвійській Республіці в Радянському Союзі, і після набуття Латвією незалежності відмовилися складати іспит з знання мови, історії. І я так розумію, що якщо їх так багато і немає черг на отримання громадянства, зараз їм так нормально. Чи ми могли би собі примірити таку модель, чи в нас це могло би працювати? Це дуже цікава модель, але, на жаль, вона не застосована в Україні, тому що в Україні громадянство України отримали в 1991 році всі, хто проживав на цій території, незалежно від складення якихось іспитів. Тому, на жаль, ми не можемо перенести цей досвід, безумовно, позитивний зараз в Україну. І все-таки оці люди живуть собі, нормально працюють там, умовно, в тій самій Латвії. Окей, вони не можуть голосувати на виборах, але вони мають все одно певний перелік прав, і їм достатньо цих прав для того, щоб нормально функціонувати в державі. А чому все-таки так багато людей, зокрема росіян і білорусів, хочуть отримати українське громадянство зараз? На то є декілька причин. Дуже часто це сімейні обставини. Також серед білорусів, меншою мірою росіян, є кілька сотень, можливо, тисяч осіб, які зараз воюють і які хочуть отримати громадянство України. Але також грає роль престижність українського паспорту, тому що він в рейтингу паспортів однозначно престижніший, ніж російський чи білоруський. Тому для багатьох людей це просто спокуса мати можливість подорожувати Європою без віз. Ми поговорили про набуття громадянства, і давай ще поговоримо про позбавлення громадянства. Бо, наприклад, якщо людина під час повномасштабної війни залишається проросійською, а ми розуміємо, що, на жаль, такі люди залишаються, то після перемоги вона залишиться з цими своїми поглядами, і вона так само піде на вибори, і буде так само голосувати. І от мені якось більше би хотілося, щоб якась людина з іншої країни, той самий білорус, який вивчив українську, також історію України, Конституцію України, голосував на тих виборах, ніж якась пенсіонерка, яка має проросійські погляди і мріє про повернення Радянського Союзу навіть після того, як пройшла повномасштабна війна. Чи ми можемо щось з цим зробити? Забирати українське громадянство, громадян України масово через їхні політичні погляди ми категорично не можемо, бо це шлях до диктатури. В Радянському Союзі практикувалося позбавлення громадянства через політичні погляди. В демократичній незалежній Україні ми цього робити категорично не можемо. Але ми маємо розпочати дискусію про те, що ми будемо робити з політичними правами тих осіб, які зараз проживають на окупованих територіях. Уявимо собі оптимістичний сценарій, що, наприклад, в цьому або в наступному році закінчиться війна, Крим буде деокупований. Що нам робити з людьми, які 10 років жили в окупації, яким 10 років промивали мізки російською пропагандою? Очевидно, якщо ми їм дамо політичні права, ми дамо політичні права тим, які в Криму, і також тим, які на Донбасі. Це приблизно 4 мільйони людей. Це доволі великий відсоток від цих людей, які залишаться в Україні після початку повномасштабного вторгнення. І якщо ми їм одразу дамо політичні права, це може бути бомба вповільненої дії, і це може призвести насправді до громадянської війни, тому що очевидно, що ці люди, вони захочуть голосувати за якісь проросійські сили, і тим, що влада буде забороняти проросійські партії, не означатиме, що ці люди не будуть хотіти за них голосувати, просто нові партії виникатимуть, і влада не буде встигати на це реагувати. Тому ми маємо подумати про механізм, як поступово відновлювати, поступово назад повертати цим людям політичні права. В минулому скликанні було зареєстровано кілька законопроєктів про тимчасово окуповані території, і там були визначені механізми, а що робити після деокупації. І там пропонувалося, що місцеві вибори можна проводити через 5 років після деокупації території, а парламентські та президентські вибори не раніше, ніж через 10 років. І в тому і логіка, тому що якщо 10 років Крим був окупований, потрібно 10 років для того, щоб держава Україна зробила все можливе для того, щоб повернути цих людей собі назад. Тому ми маємо точно розпочати дискусію про те, що ми будемо далі робити з тими людьми і як цей весь процес буде відбуватися після деокупації. Але отут цікаво, як це буде відбуватися з точки зору міжнародного права. Чи не виникне питання міжнародної спільноти, а що це ти, країна Україна, обмежуєш права у цих людей? Ти ж так хотіла їх назад і казала, що це твої люди, і от зараз обмеження їхніх політичних прав відбувається. Ми не говоримо про тотальне обмеження прав, ми говоримо про обмеження, справді, як я казала, і ти повторила, політичних прав. І ми говоримо про те, що ці політичні права обов'язково ми відновимо, просто потрібно якийсь час для того, щоб, грубо кажучи, будемо чесні, зберегти країну. Тому що якщо ми надамо цим людям одразу всі політичні права, є справді ризик громадянської війни. Тому що, як я вже казала, ці люди захочуть голосувати за проросійські партії, тому що вони 10 років вони жили в цьому. А в нас повернеться кілька мільйонів людей з бойовим досвідом, які будуть агресивно на це реагувати, і їхній гнів буде праведним. Тому нам треба тут зважити дуже добре. Я погоджуюсь з тобою. Дякую тобі за ці пояснення. Переходимо до третьої теми. А будемо говорити про два законопроєкти, якими хочуть дещо змінити роботу судів під час воєнного стану. Перший стосується фіксації судового засідання в умовах воєнного стану. Не так давно по всій країні відбувалися дуже жорсткі блекаути через обстріли Росії. І наскільки я розумію, що це тема, яка ще не закрита на 100%, бо, наприклад, в Київенерго попереджають, що влітку ми також можемо повернутися до відключень світла через те, що активніше працюватимуть холодильники і кондиціонери, тобто тема знову буде нагальною, і через ці відключення багато установ були змушені якось обмежувати свою роботу, зокрема й суди. Я бачила публікації про те, що суди не можуть здійснювати правосуддя в таких умовах. Що пропонують цим законопроєктом? Цей законопроєкт пропонує, що в умовах воєнного чи надзвичайного стану, якщо немає об'єктивної можливості здійснити відео або аудіо запис судового засідання, секретар судового засідання має фіксувати його письмово в протоколі, де мають бути відображені всі істотні моменти розгляду справи. Такий протокол складається протягом 5 днів від дати завершення судового засідання. І також він пропонує цей законопроєкт, що в умовах воєнного надзвичайного стану судове, якщо немає об'єктивної можливості внести судове рішення до реєстру судових рішень, суд має це внести невідкладно за першої можливості, але не пізніше 5 робочих днів з дня усунення відповідних обставин. Тобто, умовно, якщо немає світла тоді, коли суд мусить здійснювати правосуддя, то цей закон каже, що ви все одно здійснюєте, але там умовне рішення ви внесете потім, коли зможете. Так, рішення внесете потім, коли зможете, але не пізніше 5 днів з дня усунення цих обставин. Саме судове засідання, воно фіксується не відео або аудіозаписом, а протоколом, де секретар судового засідання зазначає всі істотні умови справи. Ну, здається, що це корисне рішення, тобто я навіть не знаю, до чого можна причепитися тут. Корисне рішення тут насправді сумнівно, тому що, по-перше, якщо взяти з точки зору самого законопроєкту, є один такий технічний недолік, не вносяться зміни до Кримінального процесуального кодексу, пропонуються зміни до господарського, в господарський процес, в цивільний процес, в адміністративний процес, але в Кримінально-процесуальний кодекс зміни не вносяться. Тобто хоча там теж передбачена фіксація за допомогою технічних засобів, але з другого боку прив'язка можливості не проводити аудіозапис судових засідань до воєнного надзвичайного стану, вона є надто абстрактною, і вона може спричинити повсюдне незастосування аудіозапису судами. Я родом з невеликого міста в Тернопільській області, і от від початку війни, що відбувалося? Давай згадаю. Був ракетний обстріл, він був в суботу ввечері, світла не було до неділі до обіду, в понеділок його відновили, тому судові розгляди, вони цілком могли відбуватися з застосуванням технічних засобів. І блекаути такі ж, які по всій країні, але суди, вони віднесені до критичної інфраструктури, і насправді вони майже всі мають генератори, тому якихось дуже суттєвих перебоїв в постачанні електроенергії насправді не було. Тому це питання взагалі, чи це потрібно ініціювати ці зміни. Тому що і без цих змін процесуальні кодекси дозволяють, що якщо неможливо, то можна в протоколі внести всі істотні умови і проводити судове засідання без фіксації. Тобто я хотіла в тебе спитати, як в ідеалі це рішення мало би виглядати? В ідеалі його не мало бути взагалі. Окей, так багато рішень, які ми обговорюємо. Так, це рішення, яке насправді не потребувало особливого врегулювання, але так як це рішення депутати пропонують, нам варто задуматися, що насправді вони хочуть за цим заховати. Це цікавий момент, і зараз ми про нього ще поговоримо під час обговорення наступного законопроєкту. Він стосується доступу до інформації в судових рішеннях. Фактично, цей доступ хочуть дуже сильно обмежити цим законопроєктом. Що саме вони пропонують? Перш за все, вони пропонують, щоб суди оприлюднювали свої рішення не наступного дня після їхнього винесення, а через 3 дні після нього. Також з-під сфери дії закону про доступ до публічної інформації виводиться доступ до судових рішень. Доповнюється список відомостей, які не можуть бути розголошені, зокрема, це найменування органів військового управління, адреси об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави. І на час дії воєнного стану з мотивів безпеки загальний доступ до судових рішень в кримінальних провадженнях щодо осіб, які підозрюються або обвинувачуються вчинені правопорушень проти основ національної безпеки в сфері охорони державної таємниці, недоторканності державних кордонів, забезпечення приводу мобілізації, забезпечується лише через рік після скасування воєнного стану. Тут в мене буде два питання. Перше, чому для нас цінна ця інформація, яку хочуть обмежити? Насправді дуже сумнівно, чи цінна є справді ця інформація, яку хочуть обмежити. Ми маємо розуміти, що мережа російських агентів є надзвичайно широка у всіх прошарках влади, у всіх фактично державних органах. Минулого року було кілька справ про російських агентів в Кабінеті міністрів України. Тому я насправді не впевнена, чи нам потрібно проводити заборону на публікацію цих даних. І перелік таких об'єктів, він насправді нестабільний і неповний. А відомості щодо більшості об'єктів, вони є в відкритих джерелах. В Вікіпедії, наприклад. Це в Вікіпедії, звичайно, про органи, адреси органів місцевого самоврядування, навіть ті ж суди. Тому немає жодного сенсу ховати цю інформацію від ворога, яка йому так роками відома і доступна. І паралельно з тим закриють ще інформацію до якихось рішень, які можуть цікавити громадськість, правильно? Так, звичайно, тому що рішення про колаборантів, грубо так скажемо, вони, звичайно, що можуть цікавити громадськість. І насправді, випереджаю твоє питання, а чому це роблять? Мета, напевно, для того, щоб ускладнити громадянському суспільству моніторити чутливі на цей час судові рішення і таким чином зменшити гласність судового процесу і більше закрити судову гілку влади від очей людей. І все це працюватиме ще рік після закінчення воєнного стану. Чому? Тобто, я розумію логіку, чому зараз. Тобто, я не погоджуюся, але я можу зрозуміти логіку. Але я не розумію логіку, чому це має бути закрите ще після закінчення війни. Я насправді не розумію логіку, чому це має бути закрите зараз, тому я не дам тобі відповіді на це запитання. І ця історія дуже сильно якось перегукується ще з іншим рішенням, про яке ми раніше говорили теж в подкасті якраз з Олегом не так давно, про обмеження публічності парламенту. Тоді нардепи зареєстрували законопроєкт, яким хотіли заборонити трансляції, текстові трансляції засідань Верховної Ради, тому що відеотрансляції вже давно були заборонені. І плюс до того на сайті Верховної Ради також приховали багато інформації, яку теж можна нагуглити при великому бажанні, і це не є так складно. І тут, здається, щось дуже схоже відбувається. Так, звісно. Я думаю, що влада зараз взагалі не дуже розуміє. Вона пропонує ці рішення про часткове закривання судової гілки влади від людей. Я думаю, просто тому, що вона може це зробити, але якогось насправді сенсу і якоїсь дуже великої потреби і, головне, ефекту від того, я дуже сумніваюся, що буде. Тому ми закликаємо наших слухачів писати дописи в Фейсбуці, Твіттері, тегати депутатів і загалом поширювати цю інформацію, тому що ці рішення дуже не окей і можуть нам в перспективі нашкодити. Дякую, Оксано, за ці всі пояснення. Дякую, Марії, за цікаві запитання. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Ми дякуємо звукорежисеру Андрію Іздерку, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. І я нагадую, що нас можна слухати на подкасті НВ в ефірі Громадського радіо на частоті 99,4 FM в Києві, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud і Spotify. І в коментарях пишіть свої відгуки і запитання, тому що ми дуже любимо на них відповідати. Дякую, що слухаєте нас і почуємося за тиждень.